Ось так регулювальники контролюють дорожній рух у Дніпрі під час відключення світла. Роблять це на складних перехрестях. Але чи знають дніпряни, що означають їх рухи? Пані Юлія розповідає, вона водійка зі стажем, тож жести регулювальника добре знає. Я знаю, що це знає, значить, тому що я в минулому водій, тому я це добре знаю. Звісно, я підтримую. Якщо є така можливість, регулювальники дуже допомагають. Жінка додає, наразі поруч немає її ластівки, тому доводиться пересуватися пішки. Каже, зараз під час відключень світла переходити дорогу буває доволі небезпечно. Але є такі умови і зберігаємо пильність і обережність під час того, як переходимо. З жінкою згодні й інші містяни. Розповідають, переходити дорогу без світлофорів – ще те випробування. Нам треба бути тоді уважніше і дивитись дуже уважно на дорогу, на шлях, щоб не потрапити під колеса машини. Тому дуже незручно, коли не працюють світлофори. Так, це дискомфорт певний приносить, безумовно. Який дискомфорт? Чим саме? Ну, не завжди машини зупиняються і пропускають пішоходів. Щоб убезпечити автівки та пасажирів від ДТП, у Дніпрі на перехрестях з інтенсивним рухом працюють регулювальники. У патрульній поліції зазначають, таку практику ввели ще 2022-го після масовних обстрілів росіян на енергетику країни. Надважливо критичних перехрестях під час відключення електроенергії на світлофорних об'єктах, які не обладнані безперебійним живленням, обов'язково працюють регулювальники, це патрульні екіпажі. Просимо усіх учасників дорожнього руху дотримуватися сигналів регулювальника. А чи знають містяни, що означають жести регулювальників? Запитуємо. Ну, да, знаю, жести. Знаю. Ну, щось знаю. Ні, не знаю. Жестів не знаю. Що ж означають жести регулювальника? Звертаємося до правил дорожнього руху. Рух заборонено в усі сторони. Якщо регулювальник дорожнього руху стоїть обличчям або спиною до вас, його руки розведені в бік чи опущені донизу. Права рука з жезлом зігнута на грудях вліво. Рух заборонено прямо, а направо рух дозволено. Якщо регулювальник стоїть обличчям до вас, його права рука, що тримає жезл, витягнута вперед, тобто до вас. Дозволяється рух у будь-якому напрямку – направо, наліво, прямо, а також розворот. Якщо регулювальник стоїть до вас лівим боком з витягнутою вперед рукою з жезлом, можна їхати прямо або направо, спочатку пропустивши пішоходів. Якщо регулювальник стоїть лівим боком до вашої машини, його руки опущені донизу, витягнуті по сторонах або зігнуті і притиснуті до грудей. У патрульній поліції наголошують, дотримуватись сигналів регулювальника мають не тільки водії, а й інші учасники дорожнього руху, зокрема пішоходи та велосипедисти. За недотримання сигналів правоохоронця передбачена адміністративна відповідальність. Данил Ніколаєнко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».